А наступна історія бентежить і злить водночас. 24 лютого бійці спеціального авіаційного загону ДСНС, несучи службу, одним із перших потрапляють під ракетний обстріл. Усі загинули. У всіх залишилися рідні, у багатьох діти. І от сім'ї намагаються отримати статус члена родини загиблого, який точно не поверне та не компенсує втрати рідної людини, але допоможе мати пільги. Проте родичів відправляють по колу від однієї структури до іншої. Так уже понад рік. Факти спробували пройти всі інстанції разом із цими сім'ями. Це щонайменше 5 структур. Але ані вони, ані ми досі не почули остаточної відповіді. Чому люди, які служили державі не один рік, які віддали своє життя у цій війні, мають добиватися такого статусу? Осінню підписав другий контракт, він цим жив. Для нього це стрибок з парашута, це казав адреналін. Мамо, це адреналін, каже. Ну, любив він, роботу свою любив. Заступив він 23 лютого о 9 ранку, пішов на чергування. Зібрав всі свої документи, мабуть, він щось відчував, так як всі свої посвідчення, все, що в нього було, він все забрав з собою, все забрав на роботу. Він так довго прощався з нами по вайберу, цілував камеру, щось постійно говорив, кажу, чому ти так прощаєшся, наче останній раз, ну ми ж завтра побачимося. Але завтра настало 24 лютого. О 5:41 російська ракета прилетіла в Ніжинський аеродром. Там у командно-диспетчерському пункті і були четверо службовців спеціального авіаційного загону ДСНС. Анатолій В'ялий, Вадим Миколенко, Олег Москаленко, Ігор Козубенко та поліцейський Олександр Яцик. Я почала йому писати, смс ще доставилася, а далі просто лінія зайнята, тобто він вже трубки не брав. До останнього сподівалася, що, ну, можливо, зайняті, можливо, полетіли. Та всі загинули. Від президента посмертно отримали нагороди, орден за мужність 3-го ступеня, пенсію, допомогу. Та рідні рятувальників намагаються отримати ще один важливий документ – посвідчення члена родини загиблого. Він дає пільги, зокрема, дітям під час вступу на гуртожиток і на навчання. А вже цього літа донька Москаленків вступає. ДСНС сказав, що саме ця постанова є підставою для видачі 100%. Але коли я принесла її в СОБЕС, мені сказали ні. Вони пояснили мені своїми словами, що військовий стан був введений в 5:30, в 5:41 вони загинули. Ну, оці 11 хвилин мав видатись якийсь наказ, де вони повинні були перевестися, не просто бути на своєму чергуванні робочому, а перевестися в військовий стан. Йдемо з рідними до управління соцзахисту. Тут кажуть, документів наявних у родини недостатньо. Мовляв, це служба цивільна, тож мають бути докази, що вони несли вже службу із захисту батьківщини. Повинні бути висновки військово-лікарської комісії, які пов'язують смерть особи із цими обставинами. Будемо говорити, узагальнено з війною. Повинна ще бути одна довідочка, видана службою про безпосередню участь особи, яка загинула у заходах по стримуванню військової агресії. Рідні показують, ось же в акті вказана причина – російська ракета. В постанові написано – смертельна травма, пов'язана з виконанням службових обов'язків, із участю в бойових діях чи зі здійсненням заходів із національної безпеки, оборони і стримування російської агресії. Та в соцзабезі кажуть, написали, але права на це не мали. Це ж вони видали це. Да, вони видали, але його немає. Як по службі ДСНС, у них там два всього є причинних зв'язка. До сьогодні було, я не знаю, ще не бачила. Такого зв'язку не може бути апріорі, його немає. Такого формулювання? Нема формулювання. Телефонуємо до командира. Каже, всі документи, що командування загону могло видати, видало. Я все виконую, то, що я можу, то, що вони чергували. Ми всі, жаль, видали всі справки. Нам потрібен статус родини загиблого. В нас загинув батько. Ні в бойових діях. То дайте нам цивільний статус, не треба нам бойовий статус. Я нічого не даю. Із такою плутаниною родині Миколенків навіть спочатку дали статус, а вже за 10 днів відібрали. Забрали. Я не знаю, скільки із тим посвідченням, може днів 10. І все. І в нас посвідчення. Чому сказали, недостатньо документів, вони вибачилися.
У головному офісі ДСНС фактам відповіли. Все, що могли надати з документів, оформили і назвали ще одну інстанцію, яка могла би врегулювати це питання – Мінветеранів. ДСНС готова співпрацювати з Міністерством ветеранів, щоб урегулювати максимально це питання. Ми максимально зацікавлені, щоб наші працівники отримали всі необхідні пільги і виплати. На цю хвилину родинам ніхто остаточно не сказав, що робити далі, аби питання зрушилося. Лише відправляють з однієї служби до іншої. Виходить, слова указу президента, яким нагородили рятувальників за особисту мужність і самовіддані дії, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, непереконливі для наших чиновників. Факти звернулися до Мінветеранів, поки там мовчать. Але ми вперто чекаємо відповіді, бо хтось має допомогти родинам загиблих. Оксана Михайлова, Євген Зозуля, Факти, ІСТВ, Єдині новини.